Зараз до нашого ефіру долучається Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2020 по 2021 роки, начальник Головного управління розвідки Міноборони України з 2015 по 2016 роки, генерал-лейтенант. Я вас вітаю і давайте поговоримо про ситуацію в Білгородській області. Там же досі не можуть нічого зробити з місцевими повстанцями. Звільняти край від путінського режиму взялися російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Можемо вже сьогодні зробити попередні оцінки подій ЧП не районного, а можливо і світового масштабу, що вчора відбувалося на прикордонних районах Білгорода. По суті, зазначені події слід оцінювати не лише як новий елемент гібридної війни України проти Росії, але й як перший озброєний політичний виклик путінському режиму. І створенням в березні минулого року з громадян Російської Федерації Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус підтвердили своє існування не лише в інформаційному просторі, але й проведення реальних масштабних бойових операцій на території Росії, як вони вчора заявили, по створенню смуги безпеки для захисту цивільних українців. От. Їх діяльність на території України, я би зазначив, відбувається в межах юридичної площини, на території Росії в межах політичної площини. Протягом минулої доби силами Легіону та російського корпусу було взято під контроль три населені пункти – Козинка, Гарападол і також населений пункт біля Грайвенському районі, який є дуже цікавим з точки зору, що на цій території знаходиться військова частина 25-624, яка має умовну назву «Белгород-22». І ця частина входить до складу ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації, по суті, є базою зберігання тактичної ядерної зброї. І чому події в цьому районі, в такому близькому і на близькій відстані від цього об'єкту, точно можна слід кваліфікувати як подію не з ЧП не районного масштабу, а саме світового масштабу. От. Але захоплення силами Легіону та добровольчого корпусу цих населених пунктів є перш за все свідченням відсутності реального військового прикриття кордону з боку Збройних сил Росії, що створило паніку в інформаційному просторі Росії. І ви знаєте, що сьогодні, вчора, зокрема, Гіркін нагадав своє передбачення, що такі рейди через кордон можуть бути частиною ширшої української наступальної стратегії. Пригожин, в свою чергу, звинуватив уряд та його бюрократичну бездіяльність у сприянні атаці та взагалі скористався нагодою черговий раз розкритикувати Міноборони за неспроможність зміцнити російські кордони і та захистити Росію. От. Але безпосередня атака на будівлі МВС та ФСБ в Білгороді була вибрана не випадково, а я вважаю, що саме в зв'язку з тим, що ФСБ та МВД є репресивними інструментами путінського режиму для збереження своєї влади та придушення, в тому числі, антивоєнних протестів в Росії. І оцінки або висновки, які б я зробив з цих зазначених подій. А в подальшому Росія зіштовхнеться більш серйозною багатоаспектною загрозою безпеці своїх прикордонних регіонах. І це не лише, як було на початку, втрати бойових літаків, напади з використанням саморобних вибухових пристроїв на залізничній колії, але тепер і прямі, скажімо так, партизанські бойові дії на території Росії. Але слід також нам очікувати, що Росія майже напевно використовувати ці інциденти для підтримки своєї офіційної версії про те, що вона є жертвою у цій війні, і намагатиметься відновити другу хвилю мобілізації. Ви знаєте, що перша хвиля була вкрай непопулярна в Росії, і Путін був вимушений робити певні кроки щодо прихованої мобілізації, в тому числі через електронні повістки. Так от саме такі події вони безумовно використовують для відновлення цієї хвилі мобілізації. Але і також є, знаєте, що для нас дуже важливо для Збройних сил України, тому що відсутність бойового прикриття кордону буде безумовно вимагати від них перекидання бойових частин з лінії фронту для прикриття кордону. І це має бути обов'язково враховано нами для уточнення наших планів, безумовно, нашого контрнаступу в майбутньому. А скажіть, будь ласка, пане Валерію, а яким чином, на вашу думку, може змінитися політичний ландшафт Росії в результаті дій цих груп? І як далеко можуть зайти подібні події?
Знаєте, я для себе намагався таки зробити невеликий аналіз щодо взагалі протестного руху в Росії. І якщо до війни його, по суті, не було, тому що, по суті, він носив такий, знаєте, ліберальний характер. Тобто це було там і Навальний, і там певні дисиденти, але не було, по суті, знаєте, такого опору загального. І оця події, які пов'язані з проведенням спеціальної воєнної операції, які називає Путін, вони саме сьогодні народжують новий протестний рух в Росії. Чому? Тому що обмануті російською пропагандою, там призвані, там залишені без зброї, там одягу, екіпіровки, ці новобранці вкидаються відразу непідготовленими туди, там, де м'ясорубка відбувалася в останні там декількох там місяців під Бахмут. І саме там вони всі гинули. І от уявіть собі, що всі ці люди, але вже, скажімо так, які отримали доступ до зброї, які вже знають, як використовувати зброю, вони повертаються не лише до сил цього легіону та добровольчого корпусу, але й повертаються назад в Росію. І саме ці люди, які вже об'єднані між собою, там були не лише там селяни, але також і бізнесмени, яких призвали. Тобто це вже зовсім новий рівень протестних настроїв. І от саме вони будуть складати безумовно політичні виклик путінському режиму в майбутньому. Не лише політичний, але озброєно-політичний виклик путінському режиму. Збройний політичний виклик – це фактично на виході ми маємо, ну не ми, а вони мають революцію, збройне повстання. Чи все ж таки можливо якось повернутися на мирні цивілізаційні, цивілізовані рейки? Як вважаєте? Я вважаю, що це не є та політика, яку сьогодні там демонструє і сповідує режим Путіна. Він намагається досягти своїх цілей і щодо України, і щодо власного народу будь-якою ціною. І ціна людського життя, що неодноразово вже значалася і відмічалася, для нього не варта. Він буде воювати до останнього мобіка або до останнього мобілізованого. І зрозуміло, чим скоріше громадянське суспільство Росії відчується і побачить на кожній родині наслідки такого, ну таких дій, тим скоріше будуть відповідні зміни в політичному ландшафті Росії. І ви знаєте, для України сама військова перемога, вона не є достатньою. Наша військова перемога має бути в тому числі з знесення, а демонтажу також режиму Путіна. В іншому випадку ми просто отримаємо, скажімо так, відкладену війну для відновлення Росією спроможності своїх збройних сил, і далі нам слід очікувати повторення цих подій. Тому наша перемога має бути остаточною і пов'язана не лише з виходом звільнення наших територій, але також створення умов для політичного демонтажу режиму Путіна. Стосовно створення умов для політичного демонтажу режиму Путіна, от спалахи на складах в інших регіонах Росії, в тому числі доволі далеких від кордону з Україною, це може бути частина активності тих самих сил, які, про які ми вчора дізналися? Які ваші прогнози щодо подальшого розвитку? Подальший розвиток він буде наступний, що ці зазначені події будуть переноситися від прикордонних областей України і пов'язані не лише з приміщенням грузів або військових вантажів на території України, але будуть носити все більше системну роботу і в тому числі в глибинних територіях Росії. Чому? Тому що такі всі речі, вони будуть передаватися, скажімо так, по таким хвилям. І наслідки відчують не лише там те, що сьогодні ми казали, в Білгороді, але й в інших також регіонах Росії. А висновок мені такий, що сьогодні так сталося, скажімо так, перша розвідка боєм цих сил, створених там саме з росіян. Але те, що їм сьогодні вдалося зробити, буде мати серйозні, скажімо так, політичні інформаційні наслідки для режиму Путіна. Це тріщинки, які буде складатися потім велика, знаєте, от там те, що цей колос на глиняних ногах просто паде. І поки що Білград поки що не наш, але мається на увазі не корпусу, але будемо сподіватися, що такі операції будуть тривати і надалі. Знаєте, коли чуєш українські назви там на Білгородщині, розумієш, що все ж таки Білгород, колись точно був наш. Це факт. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, створення смуги безпеки так на території Росії, це безумовно може бути з одного боку прогресивним явищем. Але само по собі, чи може воно призвести до якихось стратегічних сувів, в тому числі і на фронтах? Та не будемо наслідки, знаєте, що це повністю буде гарантована наша, скажімо так, безпека.
От. Але це точно, скажімо, синхронна, асиметрична відповідь те, що роблять росіяни. Ви знаєте, що їхні дирги постійно проходять, там, знищують наші прикордонні загони, атакують наших, скажімо так, блокпости вздовж державного кордону. От. І це не лише там, де відбувається лінія фронту, от, але й в інших місцях. І тому такі речі, знаєте, кажуть, вони народжують відповідну відповідь. І те, що сьогодні Україна, скажімо так, має в своїх можливостях допомагати росіянам, які борються за визволення Росії, і створювати для них підґрунтя, таких вже для не лише політичних, але бойових дій, це є дуже важливим гібридним елементом взагалі в концепції війни України проти путінського режиму. Ну, як напередодні писали багато користувачів в соцмережах, цю гру можна грати удвох. А, пане Валерію, вибачте мені ще одне питання. Звісно, якщо ви можете дати відповідь, я не тисну на вас в будь-якому разі. Перед вашим включенням у нас був сюжет про те, що Лукашенко відпустив від тюрми Романа Протасевича. Це одного з редакторів телеграм-каналу «Нєхта». Щоправда, Протасевич уже пролукашенківський. І тим не менше, хочу запитати, в що зараз почав грати Лукашенко? Він же ж і в Москву збирається, чи днями, чи, можливо, вже поїхав обговорювати проблеми в відносинах. Як вважаєте, є у вас якесь бачення того, що він робить? Лукашенко в черговий раз питається, знаєте, забезпечити своє подальше перебування при владі будь-якою ціною. І якщо ми згадаємо його останні вибори, коли, по суті, він в недемократичний спосіб отримав владу, то протести в Білорусі носили характер здебільшого не проти Росії і не за, скажімо, європейські демократичні цінності. Вони були спрямовані на те, що людина до тривалий час залишається одна при владі. І вони були спрямовані особисто проти Лукашенка. І от мені здається, в тому числі, от ми сьогодні з вами торкалися питання російського легіону «Свободи Росії» або добровольчого корпусу Росії. Але такі самі підрозділи сьогодні з складу білорусів знаходяться в складі Збройних сил, які приймають активну участь і отримують бойовий досвід. Я вважаю, що от майбутнє Білорусі буде залежати саме від цих людей, які сьогодні захищають зі зброєю не лише, скажімо так, інтереси України або свободу України, але й своє майбутнє Білорусі. І от Лукашенко вже після тих мирних акцій, а при наявності цих людей, які повернуться після нашої перемоги там назад в Білорусі, буде дуже складно утриматись при владі. І для того він сьогодні і намагається отримати, скажімо, наявну тактичну ядерну зброю на своїй території, яка повністю буде, по суті, запобіжником будь-якої реакції або введення там військ НАТО або миротворчих сил ООН у випадку, наприклад, громадянської війни або на спроби там Лукашенка придушити військовим шляхом ці там народні протести, які там можливо виникнуть при там чергових там політичних процесах в Білорусі. Пане Валерію, я вам дуже дякую за змістовну розмову і цікаву. Це Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України в 2020-2021 роках, начальник головного управління розвідки Міноборони України в 2015-2016 і генерал-лейтенант. Дякую вам. Дякую вам.